Приморський райсуд Одеси частково задовольнив позов директора Одеського художнього музею Олександра Ройтбурда до обласної ради. Суддя визнав незаконним і скасував вересневе рішення депутатів про звільнення митця частково, тому що відновлення на посаді не мало сенсу, адже Олександр Ройтбурд продовжував працювати директором музею. Визнати незаконним та скасувати рішення Одеської обласної ради від 4 вересня 2019 року номер 1057 про розірвання контракту та звільнення з посади керівника комунальної установи Одеський художній музей. Звернути з Одеської обласної ради код РПУ 254/28/82, місце знаходження 65032, місто Одеса, проспект Шевченка, будинок 4, на користь держави судовий збір в розмірі 840 гривень 80 копійок. Задоволення позовних вимог в іншій частині відмовити. Рішення суду може бути оскаржено в апеляційному порядку протягом 30 днів з дня його оголошення. Нагадаємо, рішення про дострокове розірвання контракту з Олександром Ройтбурдом депутати облради ухвалили на сесії 4 вересня. У прес-службі обласної ради повідомили, що юристи зборів вже готують апеляційну скаргу на рішення Приморського суду.